І ще одна ДТП, на щастя, теж без жертв. Сталася вона на розі вулиць Беринга та Київської. Автобус 132-го маршруту перекинувся від зіткнення з легковиком. За попередніми даними, автівка не вступила дороги маршрутці. В її салоні знаходилися два пасажири. Вони постраждали, зараз їм надають допомогу у лікарні. Пасажири легковика відбулися легким переляком. У дежурного по городському управлінню около 17:40 поступила інформація на перекрестке вулиця Київська, вулиця Берінга. Дорожно-транспортне происшествие с участием двоих автомобилей. Маршрутное такси и легковой автомобиль Mitsubishi. Количество пострадавших устанавливается и виновность водителей устанавливается.